Піку, привіт. Привіт! Ти начебто японська дівчинка. Вітаєшся, як японка. І до того принесла мені суші, я суші обожнюю. Ні, Піку, я бачу, що ти нічого не знаєш про японську кухню. Це не суші, це роли. Та ти що, друзі, подивіться, погляньте, принесла суші, так завжди кажуть у, у ресторанах дайте мені суші, і таке приносять. Це каже так піку, але це не суші, це роли. Ти знаєш, чим вони відрізняються? Ні, я взагалі не знав. Мені здавалося, що оце все є суші. Ні, Піку, це є роли. Тому що роли вони кому такому вигляді, як рулетик, бачиш? А суші це шматочок рису з рибкою. Ну, це ж теж шматочок. Так, шматочок, але це роли. Також в роли можна додавати будь-яку начинку, солодку, солону, а в суші, на жаль, тільки морепродукти. О, тобто оці японські роли, які ми звикли називати суші, можна робити як наші тістечка, з будь-чим і з бананом навіть? Так, із бананом, з шоколадом і з будь-якими фруктами. О, а що в тебе за, такий, за така бутилочка стоїть поряд? Це соус соєвий. І, і що їм треба робити? Це для ролів. А, то їх треба поливати, точно, я бачив. Так роблять у ресторані. А, але частіше його наливають у якусь п'ялочку, а в, не в бутилочку. Так, Піку, ти правильно все знаєш. Хм. Слухай, то виходить, ти була у Японії і навчилась там готувати ці су… Ой, точніше, не суші, а роли. Ні, Піку, я не була в Японії, але я вдома навчилась робити цю дуже смачну страву, але, на жаль, її не всі полюбляють. Чому? Ну, їм не подобається, я не знаю, чому. Бо а. в мене це найулюбленіша страва. Хай, мені теж дуже подобається. Я обожнюю рибки, креветки. А якщо ти кажеш, що ці роли можна робити з будь-якою начинкою, то можна її робити із сиром. Так, Піку, і сьогодні я тобі принесла із сиром роли. Гай, яка ти молодець! Я дуже вдячна, що у мене така гарна подруга. Але все ж таки, як з'явилися ці суші, ці роли, хто їх вигадав? Можеш щось розповісти? цікавеньке? Так, калиньки? Звичайно, можу. Їх вигадав Йохей Ханая у 1820 році. Він зробив ось такі роли, та потім пішов на базар та продав їх. Ха, І людям вони сподобались. Так, сподобались, але не всім. Я тобі вже розказала. Тобто спочатку не всім сподобалось. Але тим, хто сподобався, став прихильником, прихильником цих ролів на усе життя. Так, пік, правильно. Найпопулярнішими ролами вважаються Каліфорнія та Філадельфія. О, це ж місця в Америці. Дуже теж популярні. А чому? А чому японську страву назвали на честь американських місць? Ну тому що саме там. Кухар зробив такі роли. Він здогадався, що не всім сподобається такий смак водорослий, і він зробив суші навпаки. Як це суші, навпаки. Ну, звичайно, суші. Піку, не суші, а роли. Ми з тобою забули. <рес> Точно, ти кажу, у нас усі звикли називати ці роли суші. Так, але правильно роли називати. Ну, тепер я запам'ятаю. Так, так ось. Він зробив суші навпаки. Звичайно, роли роблять на лист, кладуть рис та загортають ось такий рулетик. А, а він зробив ви це навпаки. Водорості зверху. Так, а він зробив, щоб водорослі було непомітно. Ха, вони були всередині, дійсно, є такі роли. Я помічав. А зверху на них красненька і кринки. Красненькі. Так, кринки чи лосось. О, теж дуже смачно. А може, може ще й авокадо бути. Так, я знаю. Так. Я, я полюбляю ходити до ресторану і, або до кафе та їсти ті роли. Але мені зазвичай частіше чується, що всі навпаки кажуть Суші, суші, суші. От і я казав суші. Так, я теж раніше так казала. Але тепер ми з тобою розумні. Знаємо, хто вигадав перші роли, як він вигорнув їх навпаки. І сховав ті водорості. Так пік. Та, виходить, він перехитрив, і усі люди почали їсти Каліфорнію і Філадельфію. До речі, я теж люблю, тому що там використовується сир. Ну, піку тим, кому не по корману ходити до ресторанів, можна зробити роли вдома. Мені здається, це неможливо. Як це? Їх же треба скрутити, якось там все покласти. Ой, складно. Так, трошки складно, але з допомогою матусі ви зробите такі. Смачні роли. Тобто нам треба ті водорості, треба рис. Та Його... начинка. Його ж треба відварити. Так, звичайно, рис відварити. Вибрати яку ви начинку. Бажаєте так, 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 бажаєте. так. я полюбляю сир. Можна робити роли з одним сиром. Так, можна. Слухай, то, то давай зараз друзів не будемо більше затримувати, бо вони дуже хочуть ще подивитись мультфільм, А ти мені ще дещо розповісти, і, можливо, я сьогодні спробую з матусою зробити свій перший у житті рол. Ну добре. Друзі, запрошую вас до мультфільму. Дивимось.